Перші платіжки за газ, який обрахували за новою ціною по 7 гривень 19 копійок за метр кубічний, посіяли паніку серед деяких рівнян. Мало того, що здивування, просто негодування. Я в шоці був від всіх. На пенсію, звісно, дуже-дуже тяжко, але мусиш платити, де дінися. Люди розводять руками, мовляв, не розуміють, звідки набралась така велика сума. Нам ніхто нічого не казав, нічого до нашого відома не доводив, ніде не розписано було, як воно було все. Платіжки прийшли, от і треба платити. Якщо не заплатимо за один місяць, то за наступний місяць буде дуже. Аби люди не звинувачували їх у високій вартості блакитного палива, у Рівнегазі вирішили пояснити, як формується кінцева вартість комунпослуги. При поступленні коштів від населення на розподільчі рахунки як плата за природний газ, банк автоматично розщеплює їх відповідно до затвердженого алгоритму і зараховує певні суми на основні рахунки учасників ринку природного газу. А саме, кожні 7 гривень 19 копійок розподіляються наступним чином. 1 гривню 40 копійок складають податки. На 4 гривні більше отримує НАК «Нафтогаз». Ще 14 копійок за послуги отримує «Укртрансгаз». І лише 63 копійки з кожного метра кубічного надходить на рахунки «Рівнегазу». Ці кошти витрачають на виробничу діяльність, інвестиції, оплату паливно-мастильних матеріалів, електроенергії, проведення ремонтів, обслуговування газових приладів та інше. Таким чином, розповідають у товаристві, цих грошей їм ще й не вистачає. Збиток по основній діяльності склав 42 мільйони. Також вже в цьому році, за січень-квітень цього року, за 4 місяці, тарифом не покрито обсягів газу на ВТВ в розмірі 31,5 мільйона, що також впливає на збиткову поточну діяльність нашого товариства. Тим часом 95% жителів Рівненщини сплачують рахунки за газ старанно і вчасно. Ірина Михайлович, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».